Так як я займався вишньою з дітками ДЦП, і поїхавши в зону АТО, ці дітки всі мене очікували вдома. І повернувшись звідти, ми створили спілку, називається наша спілка «Сильні діти». І будемо на цій місцевості, зробимо реабілітаційний невеличкий центр для діток. Тут буде роздягальня для діток, зробимо все. А в цій кімнаті буде для дорослих. В цій частині у нас будуть знаходитися коники. Там у нас буде душ для коней, також зробимо корму кухню для коней. Хочемо побудувати таку якусь маленьку, так би мовити, їдальню чи кафе маленьке для того, щоб дітки, коли будуть очікувати, щоб могли десь поїсти. Ці дітки нічим не відрізняються від інших діток. Вони в нас не ведуться як якісь пацієнти або ще щось. Це наші маленькі спортсмени. Діти отримують дуже багато емоцій, коли вони бачать таку велику тварину. І від цієї тварини йде дуже велике тепло. Вони віддають позитивну енергію, а весь негатив забирають на себе. Допомагає обов'язково, вже видно. Ну, як які діти? Місяць, два, півтора, і вже видно доволі такий непоганий результат. Хочемо просити допомоги, хто небайдужий, щоб могли нам чим-небудь допомогти, щоб якнайшвидше ми могли займатися з такими дітками.